Жива ромашка. Росте у мене під майстернею. Ось така галявинка. І з цього боку трішечки є. Сама розсівається. Спробувала її пересадити, дуже погано приживається. Ну і перейду плавно сюди. Це мій куточок. Нещодавно, який я створила. Іриси вже відцвіли. Зараз зріжу. Клітку ще не знаю, куди поставлю. Але ця композиція виглядає отак, і так вона й буде. Тільки що оце, я думаю, воно погорить. Це кімнатні рослини, як ви помітили. Вони погорять, здається. Треба їм щось таке зробити. Тут айвичка, може її трішечки нахилити, вона не хилиться. Айва ось.